Так, значить, от у нас, оце у нас тут є струм. Ми дивимося струм на от у нас зараз струм, ми знайшли резонансову частоту. Струм 4,6 вольта поділити на 10 Ом, 0,46 ампер. Ну, щоб було більш гарно, зробимо 4 вольта, щоб була кругла цифра. Частота у нас зараз так. Ємність 1 мікрофарада, індуктивність 1 мілігенн. Частота, резонансна частота 5,2 кГц. 5,2 кГц. Це у нас одиниця, тобто максимальний струм. Тепер ми беремо, робимо. Частоту робимо нижче резонансу, робимо 0, ну, хай буде 0,8. 0,9, якщо буде 36, о, значить, 0,9, ну, ми нормуємо до одиниці, так? О, 0,9, так, 0,9, частота. 4,9 кГц. Так, це ми нижче резонанси взяли. Тепер ми беремо вищі резонанси. Те ж саме. Три і шість треба нам. О. Вищі резонанси. У нас частота 5,9 кГц. А це ми взяли 0,9. А тепер візьмемо 0,7. Я просто показую 0,7. Частота вище резонансної, беремо 0,7 точку. Десь отак, 28. Значить, вища резонансна частота на 0,7, 6,4 кГц. Беремо нижчі резонанси. Те ж саме візьмемо 2,8. 2,8, так? Значить, 4... 4,5 кГц. А що таке? Що вимкнулося? А, вилку. О. І так далі. Тобто, я просто приклад, як це робиться. Тепер дивіться на осцилограф. Я осцилограф. Дивіться на осцилограф. От дивіться, я зараз підходжу до резонансної частоти. Дивіться. Амплітуда на, я знімаю амплітуду на коливальному контурі. О. Бачите, вона мінімальна. Я ухожу в резонанс, вище резонанса, бачите? Вона збільшилась амплітуда і тут збільшилась. Це на реактивних елементах, на суді. А тепер дивіться, резонансний контур у мене стоїть, так? І я зараз вам покажу таку річ. От дивіться, значить, у нас амплітуда, грубо кажучи, ну, я думаю, щоб було так. Значить, амплітуда 2/5. Так, це у нас амплітуда з генератора.
А тепер дивіться, у нас, тут у нас зараз резонанс, нічого немає, а отут на індуктивності. От дивимося, що робиться на індуктивності. Пам'ятаю, так? Жовтий. О, була дві клітинки, а стало шість. Тобто, це на реактивному елементі катушка індуктивності. Це саме, можна подивитись, буде, те саме буде наємності, якщо подивитися. Тобто, бачите, там у нас були дві клітинки, а тут шість. Тричі. Більше. Тобто, до проти цього контура порядка трьох. Зараз ми дивимося паралельний контур. Дивіться, ми дивимося далеко від резонансу. Нижче частина, нижче резонанс. Тепер я наближаюсь до резонансу. Дивіться. О, я наблизився до резонансу, наблизився. Бачите, що виходить? От нижче резонансу, чи напруга на контурі на паралельних реактивних елементах мінімальна, а на резонансі вона зростає. Бачите? Mm-hmm. О, вона зросла. Тобто ми прийшли до резонансу. Далі йдемо, це було нижче, це збільшуємо частоту, і вона знову падає. На резонанс максимальна, зменшуємо частоту, уходимо від резонансу, вона падає, і уходом від резонансу вище за частотою, теж падає. Тобто це паралельний контур так працює. Значить, ми розглянули колебальний контур послідовний і паралельний. Значить, амплітудна частотна характеристика А чи Х. Для послідовного контуру. Має такий вигляд. Це нормована характеристика, тому що ми беремо струн, максимальний струн за одиницю, а потім беремо 0,9, 0,8, 0,7 і так далі. Добротність можна визначати за амплітудою частотною характеристикою на рівні 0,7. Беремо рівень 0,7, беремо, у нас є частота нижче резонансу, частота вище резонансу. Ми беремо частоту вище резонансу, віднімаємо частоту нижче резонансу, у нас якраз виходить дельта F, або дельта омега. О, і дельта омега ми беремо відносно дельта омега, омега нуля. Оце у нас добротність. Таким чином, це ми заходимо до добротність контура. Дельта омега. Дельта омега до ефіціально, це буде добротність контура. Справа в тому, в даному випадку, тут у нас на послідовному контурі ми беремо нормоване значення, нормоване одиницю, 100%, це наш струн. Для паралельного контуру у нас нормоване значення відносно напруги. Напруга у нас тут одиниця, 100%. О, і те ж саме, точно так же беремо на рівні 0,7. О, на рівні 0,7, тут на рівні 0,7. Беремо таким же чином, враховуємо подробити цю роботу. Чому 0,7, а не 0,8, або не 0,6? 0,7, а я розставив в тому, що чому 0,7? Тому що, якщо взяти півперіодна
А ми кажемо, а яка ж енергія цього буде півперіода змінної, ну, будемо казати, змінного струму чи змінної напруги? А справа в тому, що вона приводиться там через обрахунки, я не буду їх приводити, вона приводиться таким чином, що ми беремо її поповільнення з теплом, яке виділяє у нас за цей час сталий ствол, і тепло, яке виділяє змінний ствол. І виходить, що у нас виходить це, тобто це у нас, оце у нас, це амплітуда, амплітуда. А ну, на 0,7, якщо ми візьмемо 0,7, це у нас буде значення ефективне або дієве. І вона береться у максимальне або і максимальне дорівнює, тобто і дорівнює і максимальне, то дієве на помноження на 0,7. Отак. Це і максимальне на 0,7. Або у максимальне те саме. Я не буду, просто не буду вас затмарювати там розрахунки, бо вони вам не зовсім потрібні, просто майте на увазі.